Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Білоруси перекидають до кордону України «Гіацинт-С» із тактичним знаком «В». Крім того, розгортають «Іскандери» та авіацію, понад 200 пускових установок готуються до атаки. Телеграм-канали пишуть, що білоруси здійснили спробу прориву в сторону Києва. Їх накрили вогнем на зустріч. Серія потужних вибухів. Пишуть, що прикордонники відкрили вогонь у відповідь. Білоруські воєнні не підвели. Все-таки ума хватило не йти проти ВСУ. Практически все боеспособные соединения части белорусской армии находились на границе. Но военнослужащие начали движение снизу, начали задавать огромное количество неудобных вопросов командованию, почему мы должны идти в Украину, с какого перепугу украинский народ стал нам врагом и так далее, и так далее. Министерство обороны Республики Беларусь попыталось запугивать военнослужащих, ничего не получилось. Практически в полном составе органы Комитета государственной безопасности провели более недели в войсках, шантажировали, пугали, беседовали с военнослужащими. Ничего это не дало. Доложено было верхнему руководству, что белорусская армия не готова к ведению бойових действий на території України, і поэтому приказ отдан не был. Телеграм-канали пишуть про вибухи на базі Старий Дуб, що в Курській області. Новоприбулих росіян розстрілюють. Частина Білорусі, яка пройшла кордон, стала на сторону РДК та партизан. Білоруський підрозділ навіть збив російський літак. Масований бунт. Крім того, в самій Білорусі почався масовий саботаж білоруських військових. Білоруські військові невдоволені діяльністю військово-політичного керівництва через повторну загрозу втягування країни в пряму війну з Україною. Зокрема, білорусів хочуть змусити атакувати прикордонні білоруські та українські регіони. Нібито запобіганню проникнення на територію Білорусі. Хоча на полігонах Білорусі триває підготовка російських підрозділів, білоруські військові заявили, що дослівно брезгують навчати майбутніх гвалтівників і мародерів на полігоні в Бресті. Виник конфлікт між білорусами і російськими військовими. Підполковник РФ після бійки потрапив до реанімації. А на 61-й винищувальній авіабазі білоруські пілоти в кількості 2 чоловік написали заяву про відставку на відмову виконувати бойові завдання разом із російськими окупантами. В міську 2 гелікоптери відкрили вогонь по ешелонах з російською технікою. Після вибухів пілоти зникли, а системи ППО білорусів відпрацювала по російському Су-34 поблизу кордону, прийнявши його за український безпілотник. Ще одна втрата. Пілотів підтримало керівництво і служба воєнізованої охорони аеродрома. Наразі база заблокована. Росіян попросили покинути територію, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Цивільне населення не вірить офіційній державній пропаганді, яка намагається приховати справжню істину навчань з окупантами, які допокли вже й звичайним людям, адже на території країни побільшало крадіжок, розбоїв, гвалтувань місцевих жителів із військових містечок. Білоруський полк імені Кастуся Каліновського, який перебуває в складі Збройних сил України, звернулися до співвітчизників і закликали долучатися до них. Про це йдеться у зверненні на сайті полку до Дня волі. 106-ї річниці з дня проголошення незалежності Білоруської Народної Республіки. Ми білоруси, добровольці та доброволиці, бійці та бійчині полку імені Кастуся Каліновського. Вільні люди, колишні держслужбовці, підприємці, спортсмени, менеджери, айтівці, викладачі, лікарі, ті, хто цікавився політикою, і ті, хто має військовий досвід, і хто його тільки здобуває, люди різного віку, світоглядів, життєвого досвіду, інтересів, але об'єднання любов'ю і повагою до своєї нації та презирством до жорсткого режиму влади Білорусі та підтримуємо несправедливої війни Росії проти цивілізованого світу, оголошуємо всенародну мобілізаційну кампанію. Сказано у зверненні. Бійці сказали, що білоруський диктатор Лукашенко боїться тільки їх. Вони зазначили, що кожен білорус має знайти своє місце в полку. Тих білорусів, хто не готовий приєднатися до полку, бійці закликали підтримувати їх, поширюючи це звернення, беручи участь в зборах, купуючи фірмову продукцію і допомагаючи своєю творчістю. Боєць полку Каліновського Патро Шурмей Дзяцька наголосив, що воля вільної Білорусі вирішується тут і зараз. Хазяїн Лукашенка Путін хоче розширити війну, і цього разу відсидітись не вийде. Війна торкнеться кожного. У тих, хто залишився на батьківщині, є вибір стати гарматним м'ясом путінському війську або приєднатись до нас, забезпечити собі та своїм дітям гідне майбутнє в незалежній європейській Білорусі, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.